Після довготривалої перерви МакДональдс відновлює роботу в Україні. Як ідеться на Фейсбук-сторінці мережі ресторанів, заклад поновить роботу вже 20 вересня. Першими відкриються три заклади у Києві. Однак спочатку працюватимуть вони лише на доставку, а зали експрес-вікна та МакДрайв відкриються на початку жовтня. Як повідомила прес-служба МакДональдсу, доставка першої запрацює у трьох ресторанах Києва. Приблизно за тиждень Відновлять роботу ще сім закладів у столиці. Далі ж протягом двох місяців поетапно відкриватимуться решта ресторанів у столиці та в різних містах на заході України.